Час новин на 34-му каналі у студії Лейла Басова. Події суботи у деталях від наших журналістів. В озері парка Глоби поспливала риба. Ялинками проти забудовників борються мешканці Павлограда. Чиновницький автопарк. На чому їздять робітники обласної ради? Ялинками проти забудовника. У Павлограді активісти засадили деревами ділянку, на якій почали будівництво. В такий спосіб, кажуть, намагаються припинити роботи над унікальним підземним озером. Чи завадить це розбудові, дізнавались наші журналісти. Ранок суботи видався неспокійним. Місцеві знову вийшли на акцію протесту проти забудови природоохоронної території водозабору. Розпочали сутички. Минулого тижня люди вже перекривали міжнародну трасу. Сьогодні свій протест висловили у незвичайний спосіб. Вирішили засадити цю територію саджанцями ялинки. Це все красиво для народу, для дітей наших, для будущого. І таких, як Петро Степанович, більше сотні. Вадим живе у багатоповерхівці поблизу водозабору. Вже 20 років чоловік набирає питну з колонки. Для мене наплівали на саме святе. Якщо до цього лично я і моя сім'я жили надіждою на те, що коли-то ми все-таки будемо пити чисту воду з водозабору, то зараз ми цю надіжду практично потеряли. Забудовник цього разу не приїхав до мітингарів. Свою позицію озвучував неодноразово. Земля його приватна власність, тож розпоряджатися він буде нею на власний розсуд. Тож тут може з'явитися центр для реабілітації солдатів зі Сходу, комплекс відпочинку чи бізнес з видобутку води. Якщо хочете, проб'ємо скважину і буде вам продавати воду. Але я питаю, чому ми, мешканці міста Павлограда, корінні жителі його, да, повинні покупати воду у когось, хто приїхав і купив цю землю. Своє підземне озеро жителі Павлограда відстоюватимуть і надалі. Сьогодні ж обмежились екометодом. Висадили з 1500 ялинок. Андрій Бережний, Дарина Дубинка. Деталі. В озері парку Глоби масово гине риба. Просто на поверхні плаває кілька десятків тушок. Адміністрація проблеми не бачить. В ситуації розбирались наші журналісти. Володимир Самсонов любить гуляти з онуком у цьому парку. Разом годують качок, спостерігають за лебідями. Втім, цього разу побачене жахнуло. Ой, Боже мій, дійсно, вон дохла риба. Відвідувачі парку стверджують, за багато років бачать таке вперше. Може бути, після зими? С ней такое случилось. Воздуха не хватало ей. И вроде как тут не замерзало. Кто ее знает, может кто-то что-то бросил. Зараз на поверхні можна побачити за два десятка мертвих рибин. Протягом декількох днів з поверхні водойми їх навіть ніхто не прибирає. Директор парку надзвичайного нічого не бачить. Каже, в озері розвелось надто багато риби, тож вона і гине через брак кисню. Я, наприклад, не розуміла, не підозрювала, що, допустимо, це вважається якоюсь екологічною проблемою. Ну, я не бачу такого страшного на сьогоднішній день якогось момента, просто це, ну, естественна, нормальна середа, в якій рибі не вистачає воздуха. Втім, чи правильні її припущення, чиновниця з'ясовувати не стала. Тож замість неї до екологічної інспекції звернулись деталі. Тут кажуть, зазвичай у цій порі року кисню в водоймах не бракує. Аби встановити причину мору, беруть проби води. Перевірять одразу кілька показників. PH, розтворений кислород, сухий остаток. Звішане віщество. Результати аналізів оприлюднять уже в понеділок. А от хто прибиратиме мертву рибу, невідомо. Так і плаває. Дмитро Вронський, Наталя Гусак, Володимир Штангелов. Деталі. Шкоди, Тойоти та два Мерседеси представницького класу обласні чиновники показали деталям, на яких автівках їздять. Кажуть, більшість машин дістались від попередників. Нових не купували. Чи так це насправді, дивіться у наступному сюжеті. Спецавтобаза. Сюди просто так не потрапиш. Об'єкт майже секретний. Машини, які тут стоять, вже багато років пережили не одну зміну обласного керівництва і перевезли сотні чиновників. Для нинішнього голови обласної ради Глібу Пригунову передбачено дві машини – Toyota Land Cruiser та Skoda Octavia. Перевагу він надає седану, каже, так економніше. Зараз ця машина стоїть, я її не користуюсь, я на ній не їжджу, вона не економічна.
Поэтому в этом нет никакого смысла для передвижения на этом автомобиле. 67 машин самостільки налічує автопарк облради. Серед них переважно «Опелі» та «Шкоди». До речі, німців у 95-му році придбав ще Павло Лазаренко. У кількості аж 200 штук. У 96-му докупили ще 50 «Опелей». Більша частина цих машин зараз працюють в райрадах та райадміністраціях, а решта продовжує служити чиновникам на місці. Спецавтобаза заробляє на себе сама. Здають приміщення, місця на паркінгу. Організували автошколу. З бюджету на утримання підприємства не витрачають ані копійки. Підприємство хозрасчетне. Тобто ми самі заробляємо собі за счет автоуслуг і інших услуг оренди, антенни, прокат, автошкола, енергоаудит. Тобто ми заробляємо на свою господарську діяльність. Наймолодші легкові машини тут 2007 року випуску. Це «Шкода Октавія» та дві «Тойоти Ленд Крузер». Іншим автомобілям більше 20 років. З того часу автопарк не відновлювався. На закупку авто з бюджетних коштів Верховна Рада наклала мораторій ще у 2013 році. Лишається задовольнятись старими, але досить непоганими авто. Є тут і машини представницького класу. Щоправда, їм вже більше 20 років. Це «Мерседес С600» – класика німецького автопрому. Їх у гаражі дві. На них ніхто не їздить. Дорогі в обслуговуванні. Палива на 100 кілометрів витрачається в середньому 26 літрів. Одного з «Мерседесів» передав Володимир Яцуба. Він на ньому приїхав і вручив нам ключі і пакет документів. Саме на цьому «Мерседесі» свого часу Сергій Місюров возив Володимира Яцубу. Тепер їздять на «Шкоді» 2006 року випуску. Чоловік працює на підприємстві 24 роки. Возив багато кого і на різних машинах – від керівників області до перших персон країни. Перевозив всіх прем'єрів, всіх президентів. Ну, любима, звісно, 6-літровий «Мерседес» був. Хороша машина, великолепна машина. Машини з великим об'ємом двигуна та багатолітровими витратами палива – невигідні та й непотрібні чиновникам. Майбутнє за електрокарами, каже голова обласної ради Гліб Ригунов. Я би купував бюджетні електромобілі і розвивав сеть електрозаправочних станцій. І тут, на цій базі, це теж можна зробити. В Україні електрокари поки не популярні, на відміну від багатьох європейських країн. Там гібридні авто у президента Франції Оланда, канцлера Німеччини Меркель та папи Римського Франциска. Тож у дніпропетровських чиновників є всі шанси стати прикладом для всієї країни. Лейла Абасова, Влад Камишин, «Деталі». Держава костюмів не пошила, у громаді пообіцяли. Об'єднані територіальні громади Дніпропетровщини почали ділити гроші. У Новоолександрівській їх вже отримали і знають, куди витратять. Оксана Багрій бачила результати децентралізації в дії. Завзяті жіночки у хорі «Ромашка», що в Волоському будинку культури, співають уже 17 років. За цей час бідкаються. Колективу навіть костюми держава не пошила. Ми думаємо, що буде фінансування достатньо, що нас приодінуть, що нам відремонтують клуб, що нам виділять прекрасну кімнату, в якій ми зможемо продовжувати співати свої пісні. Бо пісня для нас – це основне. Гроші на чобітки жіночкам, а ще на нову аудіоапаратуру та ремонт клубу вже виділила Новоолександрівська сільська рада. Саме до неї у рамках децентралізації приєдналась Волоська. Всього на Дніпропетровщині створено 16 територіальних громад. Так, до Новоолександрівської увійшли 14 сіл. У нас бюджет був порядка 10 мільйонів, 15-18, то на сьогоднішній день цей вже бюджет составляє 65 мільйонів. Вони всі направляються на розвиток наших територіальних громад. У селі Волоському планують встановити освітлення на центральній вулиці, відремонтувати дороги, школу та дитсадок. Кошториси складені, тому робота почнеться найближчим часом, обіцяють чиновники. Чекають на зміни і в Новоолександрівському дитсадку. На 2016 рік із бюджету сільської ради виділено 1,5 мільйона коштів. Буде проведено утеплення фасаду дошкільного навчального закладу. Це буде казковий будинок в центрі села Новоолександрівка. Місцеві такому об'єднанню сіл, кажуть, задоволені. В селі налагоджена комунікація. Це і освітлення села, і вивіз мусора своєчасний. Село охайне, відносно гарні дороги у нас.
гарна школа для дітей, садочок. Пишатися рідним Волоським мріють і хористки. Жартують, щойно отримають обіцяну аудіоапаратуру, заспівають на все село. Оксана Багрій, Іван Біленко. Деталі. В обласному шпиталі вирішили заощадити на гарячому водопостачанні і опаленні. Тепер гріють воду та обігрівають будівлю на сонці. На це витратили майже 2 мільйони гривень. Що за диво технологія та коли окупиться, знає Юлія Дроник. На даху фізіотерапевтичного корпусу з'явилося кілька вакуумних сонячних колекторів. Завдяки їм відтепер військовий шпиталь з гарячою водою. Це ванна об'ємом 500 літрів. Щодня процедури тут проходять 10 людей. Курс реабілітації для одного пацієнта – це 10 днів. Якщо підрахувати, то маємо чималу суму грошей, аби забезпечити водопостачання. У підвалі реабілітаційного корпусу встановили спеціальний насос, який забезпечує опалення приміщення. Регулюється він автоматично. Коли за вікном мінус 15, включається на повну потужність. В зимний період, в зв'язку з тим, що немає достатньо кількості сонця, тепловий насос догріває гарячу воду. Ну і фактично ми маємо 90-95% заміщення всіх существующих теплоцентралей на отопление и горячее водоснабжение. Вартість проекту – 1 мільйон 700 тисяч гривень. Половину виділили німецькі партнери, другу профінансували з обласного бюджету. Заощаджувати планують майже 240 тисяч на рік. Это модернизация и снижение энергоресурсов, это самое главное, и постепенная окупаемость тех средств, которые были вложены из областного бюджета. То есть, если перейти на язык цифр, через 4 года областному бюджету, скажем так, отопление и энергопотребление будет окуплено теми средствами, которые вложены. Это очень важно, потому что мы вообще проект, который направлен на то, чтобы заниматься энергосбережением. То есть та энергия, которую мы... и энергоэффективностью. То есть та энергия, которую каждое здание наших потребляет, должно быть учитана и, естественно, сокращена. Завдяки геліосистемі в шпиталі вже знизили витрати тепла та зекономили 30 тисяч гривень. Юлія Дроник, Олександр Довгань. Деталі. Боротьба за здоров'я дитини у доньки Катерини Щепечук – синдром Дауна та тяжка хвороба серця. Настя була на межі смерті. Зараз мати із дитиною на реабілітації в Макіївці ледве зводять кінці докупи. Історію продовжать наші журналісти. Про те, що дитина хвора, Катерина дізналась, коли її дівчинка вже з'явилась на світ. У Насті синдром Дауна. Лікарі одразу запропонували матері відмовитись від доньки. Рішим. Порядок приведен. Оставляйте, говорят. Ну как вот ее оставить, правильно? Згодом медики виявили у дитини ще й хворобу серця. Щоб маля вижило, була необхідна складна операція. Три наркози, реанімація та доба без свідомості. Папа наш після операції розвернувся і збіжав. Коли батько пішов з родини, Катерина вже носила під серцем другу дитину. Єдина людина, хто її підтримав, була мати. Дуже складно їй на пам'ятник поставити. Така життя, така ситуація сложилась. Жінка присвятила своє життя дітям. Робить усе, щоб донька стала на ноги. Настуні майже два. Вона не ходить і не розмовляє. Утім, дуже любить, коли мама читає їй вірші. Зайка устала стоїть, потрібно зайки поскакати. Ось так, потрібно зайки поскакати. Усі виплати, що жінка отримує на дітей, йдуть на ліки та памперси. У щоденному раціоні – лише картопля. Родину дуже рятують продуктові набори штабу Ріната Ахметова. Большое спасибо, что помогают нам. Шепенчуки отримують три набори виживання. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова уже роздав мирним жителям Донбасу 7 мільйонів 600 тисяч продуктових наборів. З них 7 мільйонів 63 тисячі дорослих та 533 тисячі дитячих. Серед тих людей, яким оказує допомогу гуманітарний штаб Ріната Ахметова, сім'ї, де мама або папа самі виховують своїх діток. Це матері-одиночки і батьки-одиночки. Таких сімей, яким штаб оказує допомогу за все время,
своей работы на Донбассе 35 тысяч. Для них помощь крайне важна и жизненно необходима. И поэтому гуманитарный штаб Рината Ахметова работал для таких людей и будет помогать столько, сколько это будет необходимо. Щенки вдячні за підтримку. Це допомагає вірити в майбутнє. Я надеюсь на то, что все наладится. Во-первых, мир будет. Мы будем все общаться без всяких препятствий, что у нас все будет хорошо с нашими детками. Дмитро Вронський, Тетяна Блінова, Данило Кирєєв. Деталі. На Дніпропетровщині п'ята група бійців розпочала вивчати англійську. Нагадаємо, для демобілізованих обласна адміністрація проводить безкоштовні курси іноземної мови. Їх закінчили вже 92 бійці. Ще більше 80 продовжують опановувати англійську. Займаються два рази на тиждень протягом трьох місяців. Групи формують, орієнтуючись на рівень знань. За словами викладачів, працювати з хлопцями – задоволення. Є і мотивація, і результат. По решению губернатора программа поддержки участников АТО, она также касается членов семей погибших участников АТО. И если у нас кто-то из членов семей погибших хочет обучаться, мы тоже оплачиваем такие курсы. Я хотел бы расширить свой кругозор, понимание процессов, происходящих на земном шаре. И вот хотел бы читать информацию на английском языке. Музика з фронту. Вперше в Україні пройде фестиваль пісень, що написали солдати у зоні бойових дій. Концерт відбудеться 21 травня у Дніпропетровську. 13 гуртів з усієї країни вже подали заявки на участь. Серед них і колектив з нашого міста «Тарантінос». Як хлопці готуються до фестивалю, бачила Поліна Вегера. Скажи, що готовий? Я сказав, все, поїхали. Поїхали. Гурт «Тарантінос» до фестивалю готуватись почав ще за місяць. Репетирують пісні, що написали під впливом подій на сході України. Свої твори хлопці називають чистими емоціями і присвячують їх усім українським солдатам. У кожного із нас накопилась ось така ось атмосфера на душі. Тобто ми бачимо новини, ми бачимо в інтернеті багато інформації, фотографії, відео. У нас у самих є друзі, які воюють зараз в АТО. Тобто ці всі емоції, вони вложены в текст. Цю та інші композиції хлопці виконають на фестивалі пісень, народжених в зоні бойових дій, який пройде у Дніпропетровську 21 квітня. Пісні, які ми там написали, ми посвящаємо солдатам. Коли ти дивишся, що людям подобається, ти отримуєш якусь віддачу енергетичну. Мабуть, тому це класно. На фестивалі виступлять гурти з усієї України. Вже надійшли заявки від 13 колективів. Нова культура, воєнні пісні, вони народжуються дуже швидко. На создание песен у ребят, которые находятся на передовой, не уходит много времени. То есть это слова, которые рождаются от души. И мы надеемся, что фестиваль, который мы в этом году хотим провести в Днепропетровске 21 мая, что вот с этого начала фестиваля будет стартовать движение военной песни, рожденной в АТО. Відбір учасників продовжиться до 20 квітня. Всього на сцені фестивалю гратимуть понад 25 гуртів. Поліна Вегера, Сергій Сивко. Деталі. Здоровий хребет без операції. Вони лікують всі патології спини. Єдине в регіоні відділення вертеброневрології. Лікарня імені Мечникова відзначає свій ювілей. 20 тисяч врятованих за 20 років. Такою цифрою пишаються обласні медики. Як дають можливість вилікуватись без операції, знає Інга Лучкіна. Практично курорт. Так говорять про перебування у відділенні самі пацієнти. Щоденне плавання у басейні – обов'язкова процедура. Анатолій Іванович тут не вперше. Жаліється на болі у спині. Каже, робить усе, що прописують лікарі, аби уникнути операції. Басейн тут як манна небесна і для мене, і для пацієнтів. Тепла водичка тебе розслабляє, ти упражнення поділи, і потяження ще, і прекрасний результат.
поплавали, тепер на масаж. Мануальна терапія – ще один вид лікування. Попри те, що медики в свято, роботу, кажуть, ніхто не відміняв. Кожен тут під особистим наглядом завідувача відділення. Павло Олександрович каже, пацієнтів із хворобами спини щороку більшає. Основна категорія ліц – це трудоспособне населення, яке приходить у нас лічення. Люди, які довго знаходяться за комп'ютером, довго сидять, либо дозволяють собі нагрузки в трудовому процесі, які перевищають допустимі резерви у кожного конкретного чоловіка, вони підвергають себе ризику заболіти. Раніше в пацієнтів з хворою спиною не було шансів уникнути операції, розповідає головний лікар Сергій Риженко. Тому відкриття такого відділення, каже, справжній прорив у медицині. Унікальне відділення, яке було відкрите 20 років тому, благодаря спеціалістам, які добре знають своє діло, тисячам людей вдалося збігати операції на позвоночники. Це все було зроблено з допомогою лікарства, з допомогою рук наших врачей. Через відділення вертеброневрології пройшли вже 20 тисяч пацієнтів. Воно єдине на Дніпропетровщині. Сьогодні медики святкують свій ювілей і нагадують, нехтувати здоров'ям небезпечно. Інга Очкіна, Віталій Правдюк, деталі. І на цьому випуск завершено. Інформаційний підсумок тижня підведуть у неділю мої колеги. Дивіться деталі підсумки завтра о 18:30. Я ж з вами прощаюсь. Приємного вам вечора суботи. На все добре.